Напевне, влада, керівництво. Та ж може війна. Думаю, що влада наша не така, як треба. Так працюють. Держава? Напевно, зверху спекулюють на війні. Думаю, що то є штучно. Що все ж таки гривня не відповідає такому курсу. До виборів ще трималася трохи, після виборів зразу різко опустилася гривня. А як це впливає на ваше життя? Погано. Тому що ціни у два рази пенсії осталось 1100 гривень, а ціни ще стільки раз виросли. Коли був Янукович, допустим, це було $150 почти, а зараз це 75. От і є різниця, а ціни пішли за доларом. Інфляція, все дороге. Звичайно, негативно, не лише на моє, а на всіх оточуючих. Тому що ціна у нас відповідно до валюти. Взагалі, якщо знецінилася гривня, то відповідно ми платимо більше за всі послуги у всіх сферах, тим більше за речі і за продукти, за харчі теж. Гривня паде, звичайно, що то дуже негативно впливає на наш сімейний бюджет, на нашу купівельну спроможність. Хотілося б, звичайно, щоб зміцнити її курс. Я сьогодні дивилася це інтерв'ю з Гонтаревою, та вроді вони так і сказали, що нам треба звикати до плаваючого курсу. Ви знаєте, я в гривнях як отримую зарплату, так в гривнях її трачу. В принципі, я не підприємець, я звичайна громадянка, бюджетник. Коли підеш на базар, то відчуваєш, тому що ціни фактично рахують у валюті.